У Львові пройшла звітно-виборча конференція обласної організації аграрної партії. На ній, зокрема, обрали нового керівника. Ним став проректор Львівського університету імені Івана Франка Мар'ян Лозинський. Розпочинаємо таку серйозну оргроботу, яка полягатиме на тому, аби ми зробили певний так би мовити аудит у структурі аграрної партії, хто де з чим займається, які стають переспої завдання, і дійти до практично кожного села, створити первинні осередки і відкрити двері для всіх бажаючих наших родаків, які мають намір вступити в аграрну партію. Партійні осередки в цілій Україні – це ефективна структура у підготовці перед президентськими та парламентськими виборами 2019 року, наголошує лідер партії Віталій Скоцик. Нині ж аграрна партія показує високі результати на виборах до об'єднаних територіальних громад. Партія третій рік поспіль є в трійці лідерів на місцевих перегонах. Ми чітко нарощуємо наш рейтинг. Рейтинг партії в місцевих виборах зріс за останні два роки в два рази – із 6,9% до 14%. Приємно, що рейтинг партії виріс більше, ніж в два рази. Сьогодні по виборах грудня минулого року 15% ми маємо в містах і 14% ми маємо в сільських населених пунктах. Аграрна партія України – це об'єднання сильних та небайдужих особистостей, які сповідують спільні загальнолюдські цінності та вірять у велике майбутнє України і її народу. А сама партія вибудована на демократичних засадах знизу догори. Це партія, яка стоїть на інтересах не тільки селян, а інтелігенції, старші людей, консервативні. Як ліберальні, ми ж прямуємо до Європи і ми мусимо сповідувати ліберальні цінності. Також під час зустрічі Віталій Скоцик вручив партійні квитки новим членам партії.